Бажаю. Добре. Показуйте докази. Ще раз, будь ласка. Докази показуйте. Доброго дня. Добре. Про початку з ринка. Бачите? Покажіть загальну фотографію. Що? Загальну фотографію, більше покажіть. Ні, ви дивіться з самого початку. Хорошо. Чай, бачите? Це населений пункт? Так. Так. І до самого. Я керуюся правилами дорожнього руху. Давай трошки віддатися до білик, вона тут незручно стояти. Знак населеного пункту. Йдеться видно, що це населений пункт. Я їду по лісі. Ви їдете по населеному пункту. Йдеться видно. Київ. Покажіть. Ви з нього виїжджали, знак бачили, де закінчився. Ви знаєте, що знак установлений не згідно ДСУ України. Тому що знак населений пункт встановлюється непосередньо на території забудівлі, на початку території забудівлі. От він і де тут забудована територія? Ось вам забор. Забор? Це забудована територія? Забудована територія. Це забор, забудована територія, я питаю? Встановлюйте понятих. З приводу. Понятих. Будете доказувати далі? Будете доказувати. Що вам доказувати? Що це населений пункт. Те, що ви правил дорожнього руху не знаєте, це ви самі знаєте. І на статті 22 вам усне попередження, я з вами ссоритися не собираюся. А я з вами теж не ссорюся. Я з вами теж не ссорюся. Вивчіть правила дорожнього руху, я їх досконально знаю. Не розмовляти.